На Тернопільському кущі спартакіади серед учнів шкіл перших-третіх ступенів змагання розпочались о 10 годині. На цій зоні першими зіграли Теребовля під Волочиськ з рахунком 1-2 та Тернопільська Алат. Перемогли тернополяни 2-0. Зараз минуло 2 години, третя гра спартакіади. Змагаються гравці команди «Скалат» під Волочиськ. Лідирує «Скалат» з рахунком 24-16. Перша партія між командами «Скалат» під Волочиськ завершилася з рахунком 25-18, друга – 25-11. За результатами двох партій перемогла команда «Скалатчан» 2-0. Даний захід проводиться досить довгий період вже. Спільно з управлінням фізичної культури та спорту і нашої обласної дитячо-спортивної школи. Участь бере 24 команди по зонах. Сьогодні відбувається наша тернопільська зона, вчора відбулося ще 3 зони, де вже визначені фіналісти змагань. І на слідуючий тиждень відбудеться ще 1 зона. Це розминка команд з Тернополя та Теребовлянського району, з Рваницького колегіуму-інтернату. Нам дуже цікаво брати ту участь, так як ми це тут вперше. І нас тренує Степан Володимирович. Ми з колегами інтернату з Рваниці. І ми перші виграли районні змагання і приїхали сюди. Нам дуже тут цікаво, такі враження незабутні. Треную своїх дівчат. Там 10-11 клас. Дівчата гарні, люблять займатися спортом. І ми стараємося йти до перемоги. Першу партію команди зіграли з рахунком 11-25. Лідирували тернополянки. Страхуй! Команда у нас зібрана, зіграна. Так що, думаю, результат буде хороший і ми надіємося на перше місце. За підсумком 2 партій між Тернополем і Теребовлею перемогли волейболістки з Тернополя 2-0. Любі змагання це приносять для нас, особливо для дітей, наснагу для того, щоб в майбутньому тренуватися. І це перша ціль – це здоров'я, це залучення дітей до здорового образу життя, а вдруге виростають спортсменами, де в нас є команда Суперліги «Галичанка». І в майбутньому, хто це заслуговує, хто має хороші дані, переходять і ми віддаємо під Суперлігу працюємо. Далі тернополянки, зігравши з командою з-під Волочиська 2-0 на їхню користь, за підсумками 6 ігор вийшли до фіналу. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини.